ключа, здорового прив'язати він кличе, мабуть. До того ж там замок. Там замок і ключ лежав недалеко від Поліни. Вона могла й сама його відкрити, але вона побоялась батька, вона цього не зробила. А чого вона боялася? Ну, я не знаю, що в них там за наказання такі були в сім'ї. Напередодні цього дня вона пішла гуляти у сусіднє село, їх дома не було. А як часто траплялися такі ситуації, що батьків немає вдома, а дитина біжить до сусіднього села? Ну, батько часто на роботі був, він з 7-ї ранку і до вечора його могла не бути. А мати вдома, мати може десь ходить дитина, десь ходить. Отже, тоді ви застали дитину от в такому стані, ви зробили ці фотографії з якою метою? Ну, щоб це було підтвердження, ну як може повернути ситуація. І забрала, ми вийшли біля хати, сіли на поріг. Вона була голодна? Ну, вона казала, я хочу їсти, я ще сьогодні не їла. Ну, ми сиділи з нею, розмовляли, я її старалася заспокоїти, щоб вона не хвилювалася, заспокоїти цю дитину. Ну, а тоді почала, я кажу, пам'ятаю, чого так? От чого ти подіяла?